Куча врачей, да, куча врачей. Вот этот бандитизм и прекратил. Одного посадим, рука не дрогнет, да. Посадим одного, лет 7 дадим, не мы. Судить будут его, как бы на ее человека. Вчера ж пришли раскрыли, порадили, поверніть комуністів до влади. І тоді буде в державі реальний бюджет. Це, мабуть, вибір громадян має бути. Ну так, а ви ж постійно впливаєте і говорите, в тому числі і ваші засоби масової інформації. Шановні, підтримуйте олігархів. А я прошу, давайте тоді будемо говорити людям правду, що олігархи забрали спочатку заводи і фабрики, потім повиводили гроші в офшорні компанії, а потім, захопивши владу, підкупивши виборців, та ще й державний бюджет по власних кишенях розтягують. Оце вам якраз рекомендують олігархи і ваші консультанти далі така мова підтримувати. Ви розтягували ваші колишні товариші? Значить, давайте так. Колишніх членів партії немає. Є справжні комуністи, є носії партквитків. На жаль, але не ми їх тягнули у ті фракції партії, куди вони зараз прибігли. У них у всіх там партквитки. Тому у них і питайте тоді, а не у мене. Ви вважаєте нормально приймати головний документ країни без оборони? А чи можливо? Я вважаю ненормально. Але ненормальні у нас ті, хто заважає сьогодні це робити. Не я ненормальний, а ті, хто якраз он зараз побили і розсікли обличчя народному депутату в залі. А хто, до речі, це зробив? Ну як, свободівці зробили. А хто сам? Ну я не знаю, прізвище, будь ласка, подивіться, я ж просто спиною стояв. Що сказав? А вон три лікаря така ми роблять йому допомогу, заклеюють, зараз йому повезуть зашивати обличчя. А чим його вдарили? Не знаю, чим його вдарили. Тому треба говорити про тих, хто не заважає, а не про мене, який бажав, щоб повністю за процедуру був розглянутий бюджет. Як вам вдалося там голоси порахувати чітко? А я чітко вам доповідаю, ви можете подивитися на всіх знімках, моя фракція, 32 чоловіка, всі були на місці. І я відповідав за кожне голосування, тому я сказав, що 32 народних депутатів на місці, і всі вони голосують понастайно. Попередньо ми обговорили, і виходячи з того, що за бюджет у нас до сьогоднішнього ранку рішення було відкладено в зв'язку з тим, що референдум внутріпартійний проводився, а по інших законопроектах, які передбачали посилення відповідальності за агресію і інші неправові дії, які сьогодні непокоїть наших людей, ми проголосували, і я переконую, що ми зробили правильно. А що з ним чинно стало, що дійсно вводити цей рішення комуністів у нас на референдумі? Він настільки ідеальний бюджет? Ні, є і багато питань. Але у мене як питання є, що буде з тими простими людьми, і як їх захистити. Якщо не приймати бюджет, то жінка, яка народжує дитину перший раз, вона буде менше отримати, ніж те, що передбачено цим бюджетом. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, за які саме закони ви проголосували? За всі проголосували. За всі проголосували. России, например, нефть уже вот на трубы, на металл определенный. Я думаю, что мы утрясем все и другие вопросы, связанные с конфликтами относительно рынка России для продукции Украины. Дает и те партнерские отношения по производству, интеграции судностроительства, космической галузи, атомной энергетики. С Китаем интересные подписаны соглашения. Поэтому это вселяет надежду, что это будет бюджет. Мы повертаемся в сессийную залу, там что-то происходит. Сейчас подивимся. Вы зрозуміли, що відбулося. Я ще, в принципі, не знаю, чи ви зрозуміли, я ще не до кінця зрозумів. Алло. Богдана, тут таке шоу, це просто, я ніколи знімаю, та тут, коротше кажучи, все, давай підтягуйся, це, тут, в мене слів просто нема, реально нема слів. Та тут, Це потрібно, щоб Галка зателефонувала на центральні канали, сказала, що тут, що тут відбувається, щоб сюди переходили. Я ще раз кажу, не будете звакувати голову Верховної Ради України. Розглядається всі проекти.
почалося. Будь ласка, поширте посилання, щоб всі це бачили. Прошу, щоб ви поширили посилання для того, щоб всі, а тим паче наші закордонні друзі, бачили в прямому ефірі, що тут відбувається. Ну, він же ж не написано. Я куди знаю. Стоп, дружище, займи, пожалуйста, другое место. Это наше место. Ну на нем что написано? Нет, так мы тут работаем. Ну, давайте как-то. Написано? Дружище, тебя здесь не было. Мы здесь работаем. Нет, дружок, значит. А я фигней занимаюсь. Нет, давай так, все честно. Кто работает, тот работает. У кого второе, третье место. Кто по второму, третье место. Все работают. Ну, я понимаю. Культура должна быть. Ну такая вот. Не я же вам претензии, вы мне выставляете. Алло. Так, ну что? Да, давай. Блин, я еще поцелуюсь. Слушай, я пошел, не пей. Я понимаю, что ситуация нахрена, но нам между собой дваться не надо. Нет, просто когда просят подвинуться, надо просто взять и подвинуться. Да, не, не, ну вы так грубо пришли, давай балет. Ногу чекать. Напруга така, я відчувається навіть між журналістами, не звертайте увагу, досить напружена ситуація. Ой, а де він? А де він заховався? А де він? Саме на голосування перед постановою реєстраційне номер 32, 532, про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів, пов'язаних з масовими акціями суспільно-політичного протесту, що відбувається в Україні з 21 листопада 2012 року. Для прийняття за основу що відбувається, якщо закон не набирає
голосів саме за допомогою електронної системи, то депутати його проголосують його руками. Вряд ли. Пряма трансляція. Перерва 30 хвилин. Ще не розумію, який саме, і закрити сесію. Зараз Рибака оголосив перерву на 30 хвилин. А, чекаємо. З вами Анатолій Лазаренко. Транслюю все, що тут відбувається з Верховної Ради, для тих, хто до нас приєднався. Я прийшов сюди, щоб пояснити вам, як, що відбувається в Верховній Раді, але я поясню те, що я зрозумів, що відбулося в Верховній Раді. Зранку була відкрита
засідання сесії та проголосовано. Спочатку пробували голосувати за допомогою електронної системи Ради, але потім чомусь відмовилися, чому я не розумію, і вирішили голосувати руками. Ось. Які саме закони приймалися, теж я не чув. В принципі, майже ніхто не чув. Але приймалися вони дуже швидко. Тобто Калетник зачитував якийсь проєкт закону, чи закон, чи постанову. Ну, відверто кажучи, нічого чути не було взагалі. Говорив не голосно. Потім казав, що потрібно голосувати. Голосували руками і десь за секунди 2-3 оголошували результату 235 голосів. Тобто всі закони сьогодні були прийняті однаковою кількістю голосів 235. Але ці голоси рахувалися на протязі десь 2-3 секунд. Тепер Рибак об'явив, що вони хочуть прийняти ще якийсь один дуже важливий для країни закон, і він закриє сесію Верховної Ради. Єдине, що я зміг у журналістів розізнати, що саме прийняли. Прийняли закон про автоматичну реєстрацію порушень правил дорожнього руху. Чи закон, чи постанову, ну якусь фігню прийняли точно. Тобто тепер не потрібно зупиняти автомобіль для того, щоб зафіксувати порушення. Ні, я не знаю, що вони там прийняли, почитаємо, подивимось. Тут мені пишуть глядачі Ради Січові. Можливо, для тих, хто до нас приєднався, або хто не дивився телеканал Раду. Ви мені надасте коротко перелік саме тих законів чи актів, чи що ви там приймали. Хоча б двох словах. Ну і глядачі наші одразу зможуть в чаті прочитати. Також в Верховній Раді цей закон особисто дав коментар, комусь із регіоналів прізвище він відмовився називати. Розбили голову. Він також повідомив, що сьогодні ще один закон прийняли про спрощену систему зняття недоторканності з депутатів. І він пообіцяв, що на наступній сесії обов'язково відразу знімуть недоторканність з того депутата, який вдарив регіонала, і посадять його на 7 років. Сесію, він казав, закриє третю. Мені диктують. Тобто, мені зараз, я вам повідомляю, що саме вони прийняли. Давай по черзі. Вони прийняли бюджет без обговорення в першому читанні. Далі. Закон о заочном правосудии, то есть
А, тобто тепер зможуть вирішити на будь-якому засіданні, навіть не повідомивши мене чи вас, і визнати мене чи вас винними в порушенні то чогось і посадити в тюрму, потім просто приїхати з дому забрати. Я правильно розумію? Так. Зняти. Ага, тобто можуть зняти недоторканність депутатів за те, що він неправильно поводить себе. Що значить неправильно себе поводить, це будуть визначати голосуванням. Далі. Автоматична реєстрація порушень правил дорожнього руху також була прийнята. Далі ще що було прийнято? 4. А що ж вони там так довго, вони більше голосували? Ну, ні, більше, не 4 точно, десь десяток було прийнято. А, тобто, ну добре, зрозуміло. Ну, принаймні, найважливіше, мабуть, цих законів про те, що можуть... Ну, ви зрозуміли, що сталося. Тобто, найважливіший з цих законів зараз, це саме закон про заочне правосуддя, наскільки я розумію. Тобто, можуть, не повідомивши навіть, тобто, там в законі написано про те, дивись, тобто, дивися, навіть я не знаю, що мене судять, та я правильно розумію, я по-простому пояснюю нашим глядачам. Я, тобто, розумієте, що сталося? Я не знаю, що на мене заведена будь-яка справа, я не знаю, що мене судять. До мене просто потім вже з рішенням суду приходять додому, приїжджають, надівають кайданки і сажають в тюрму. Тобто фактично, можна я матюкнусь в ефірі? Народ. Ну, народ, скажімо так, якщо зараз опозиція не відстоїть нас, так, не статує, то ми за так. Ну, то завтра сяде кожен, хто був на Майдані точно. Да. Тобто нас завтра почнуть по черзі садити, ну, будуть рішення кліпати просто на ксероксі. Тому підтягуйтесь, якщо зараз опозиція не прийме ніякого рішення, не дасть якогось чіткої відповіді, ми самі мусимо це рішення приймати. Ми як громадське об'єднання... І взагалі народом розпустити, як мені кажуть, Верховну Раду. Да, давай. Берлін, а ти постійно казав, що ми наїжджаємо на опозицію. А що ми мали робити? Ну ти мені скажи, Берлін. Завтра я вже можу бути не в ефірі. До мене сьогодні вже зможуть прийти з готовим рішенням суду, забрати з дому, да, посадити до тюрми. І так будь-кого з громадянина України. Зараз ці законопроекти, якщо ну, теоретично ось зараз повезли їх там до Віктора Федоровича, він їх підписує. Ось. Ввечері приходять до будь-кого з рішенням суду готовим. І забирають, садять в тюрму, все. Вони, напевно, прописали зміни до регламенту. Мені цікаво, як свої проголосували.
лежати через одну. А чому через одну голову? Всіх посадок? Всіх, хто до всіх платників, всіх, хто прийшов в офіс, всіх посадок. Коли вони ті змінять вони? Вони тільки що доповнили, всі платники, як потім. Я как раз этим и занимаюсь. Я тебе диктую и сливаю их все вместе. В случае подписания имеет. Сегодняшних законов. Об этом заявил лидер партии «Удар», да, Кличко, на брифинге «Бабушка детская». Так Арсений Яценюк уверен, что происходило в сессионном зале, является захватом государства. Это в скобках возьми. Захватом государственной власти. Это в скобках. Дальше прямая речь. Голосование. Ну что, Берлин? Которое. Я еще визы не сделал. Запросы в гости. Как что-то. Полностью нелегитимное. Ой, ми не були проти опозиції, ще раз вам кажу, ми були за системні зміни в країні, але не за такі зміни, які сьогодні відбулися. Щоб люди мали право приймати, скажіть, якби знизу громадяни хоч якийсь номінальний, найменший вплив мали на прийняття рішень у Верховній Раді, ось хіба сталося би те, що сталося сьогодні? Ніколи не сталося би. А Янукович тим более не має права. Нюрнберг, ми їй допомагали як могли. Ми їй постійно підсрачники давали, щоб вона хоч щось робила. Ці бумажки законами України. Кінець прямої речі. А вони постійно гралися в якісь свої ігри. Такі, як вони звикли. Да. Домовлялися десь щось. Лідер. Зараз, коли їх почнуть садити по черзі, вони, мабуть, зрозуміють свою помилку, але буде вже пізно. Бог так і напишет, що в своє время ти звук заявив, що парламент хоче. Знімає моє відео. Thank you.
сессия закрыта. Народні депутати знов дуже стомилися і до 4 лютого будуть відпочивати. Дякуємо вам, шановні наші обранці, за плідну працю. Бачимо, опозиція обіцяла якісь кардинальні дії. Можливо, у них нарешті з'явився план. Вони постійно казали, що він у них є. Зараз почуємо їх план. Нарешті вони мають його озвучити. Вони казали, що вони знають, що роблять. Наші поради їм не були потрібні. Зараз почуємо. Хлопці, я перепрошую, хтось тільки що випало. Можливо, ваше. Не ваше? Це маска. Це маска. Твоє? Членник чий. Наскільки це штука? Да, мені. Єдине, що я зрозумів після сьогоднішнього засідання Верховної Ради, що крім нас самих, ніхто нас не захистить. Я не буду закликати вас виходити на Майдан чи не виходити. Ви маєте вирішити самі. Thank you.
Так, хто дивиться ефір, Альонку не банити. Я дозволив не сильно, але трошки матюкатися в ефірі. Ну, можливо, нарешті нова позиція оголосить свій план дій. Вони казали, що він в них є. Можливо, це частина їхнього плану. Референдум? До референдуму пересажають всі. Вони ще не розуміють, що багато з них теж сядуть. Сьогодні вже оголосили, що сяде один, чітко сказав, що той, хто вдарив регіонала, сяде на 7 років. Він вже все вирішив. Берлін, Юе, ні, я тебе розумію. Ну, розумієш, я завжди поважав твою позицію, вона нам допомагала рухатися іноді в певному напрямку, в правильному напрямку. І я не докоряю їм, але якщо в опозиції справді нема плану дій, нормального плану дій, дієвого плану дій, то я не знаю, що робити. Я не хочу, я бачу вихід ситуації, але він мені дуже не подобається. Алло. А? Що? Да нічого ще не закінчилося. Я не знаю, ладно. Я тобі чесно скажу, я не знаю, чи закінчилося. Ти знаєш, що прийняли? Ну, по-перше, не потрібно, ну такі дітські закони, я скажу. Про автоматичну фіксацію порушень правил дорожнього руху. А друге, про те, що судові рішення можна виносити без повідомлення та присутності підсудного. Тобто фактично можуть завтра до тебе прийти, знайти на дізнання, ті кайданки завести в тюрму. Бо рішення суду вже є. Тебе повідомляти не обов'язково. Ясно? Там багато чого, я нічого не чув. Вони приймали, бо там це потрібно було бачити. Дуже довго пояснювати. Не було нічого не чути. Він просто зачитував щось, те, що вони приймали. Потім оголошували не системною радою. Вони піднімали руки і оголошувала цифра, що прийняти рішення прийнято за 235 депутатів. Тобто спочатку. Богдана, я тобі пояснюю. Дуже багато розповідати, тому що ти дуже багато пропустив. Я тобі пояснюю раз, слухай мене, бо там зараз щось відбувається. Я приймав щось кроме. Дивись, вони голосували не систем, не по системі ради, а голосували руками. Так, піднімались руки, через секунду-дві оголошувалась цифра, за 235 рішення прийнято. Все. Вони десь за пару вечора прийняли відставку. Ні, Богдана, це не новий відео протестання. Богдана, це не новий відео протестання. Я тобі пояснюю, Богдана, зараз висуть президент, президент підписує закон, вони його відразу друкують.
в урядовому місті. Сьогодні ввечері приходить до тебе, до мене, надягають кайдаку, завозять тюрму, все. Це не новий виток протистояння. Це перетворення України навіть в поліцейську державу. А в тому, я не знаю, місію державу, це якась перетворення. Что наши депутаты ведут себя сдержанно в этой ситуации, порой пересиливают себя, и что мы не являемся инициаторами ни одного конфликта, который сегодня происходит. При этом выполним всю программу и все цели, которые были поставлены нашим политикам. А Ляшко заявил, что они сейчас будут принимать решения, что у них есть там большинство, они сейчас будут открывать сессию. Короче, это не могла. Спасибо. Зараз, а потім сказав, що це як опозиціонери радяться, розумієш? Сказав, що опозиція радяться. Ось, а я б у глядачів запитую, блін, ось опозиціонери, нам потрібно зараз від них вимагати план дій. Вони казали, що він у них є. Можливо, це частина їхнього плану. А? Я не стібу, я просто, ну реально. Ну, я хочу зрозуміти, я хочу для себе зрозуміти. Я знаю. Хай вийдуть, хай я їх почну поважати. Якщо вони мені скажуть, вибачте, мене справу, поважайте. Ні, з точки зору, це було для того, щоб... А що з ними? А що з ними? Юристи і представники правоохоронних органів. Давай, просипайся, Телефонували і казали брати, ну, принаймні намагатися взяти в когось коментарі. Ну, фактично позиція партії регіонів зрозуміла, з опозиції я нікого не бачу. Процедура не противоречит Конституции.
депутатская неприкосновенность остается. Но теперь снять в случае нарушения закона неприкосновенность депутата. Цікавого депутати від партії регіонів нового не розповідають, я і в них навіть запитувати, чесно кажучи, не хочу. Другим. По суті, якщо б сьогодні не голосувалося в такому форматі, то не були б прийняті ті самі закони, які прийняли. Тобто вони б обсуждались таке. А так вони спровоцировали ситуацію, при якій вже обсуждення було невозможно. Реально было невозможно. Просто а потом еще это, вот это хамское такое поведение. Вышел, когда уже вышел председатель Верховного Совета, уже вышел в зал, в президиум, кто-то из ударовцев, по-моему, начал дергать в стулья, сгонять их, там, колетников в грудь толкать. Некрасивое поведение. Не парламентское, хотя они все время говорят, мы будем парламентскими методами. Это парламентский... Вы слышали уже, что вроде нет сюда фронта заявили? Что? Ну, внутри раскол подключили, что вроде нет сюда какая-то группа. Да, это их проблемы. Оно к этому идет, потому что Яценюк так управляет фракцией, что сам против себя настраивает людей. То есть нельзя, даже вообще к людям нельзя относиться к руководителю именно так поверхностно, по-снобийски. К людям надо по-людски относиться, тем более к своим. А он к своим относится как к быдлу, извините. Соответственно, постепенно человек сначала терпит, потом оно ему надоедает, начинает или делать, уходить в сторону, потому что человеческое достоинство – это превыше всего. Ну а заочные права же, это же и против вас может быть направлено? Или я что-то не понимаю сейчас? Не провадження, заочное рассмотрение. А пояснить, будь ласка, трошки хоть суть. Конечно, можно. Может быть. Заочное рассмотрение без обвиняемого в суде, если он отказывает, раз, два, три, пять, десять, возможно без него, это против любого человека, но это, в общем-то, норма европейского уже плана, это не украинская ноу-хау, это переписанная норма закона из, ну я точно знаю, что в Евросоюзе такие есть, есть очевидно и в других странах. Ну а с этим... неприкосновенностью, что можно без рассмотрения да, через 5 дней вносить в парламент решение. Может ударить по любому депутату.
разница? Ну, все одинаковые, конечно. Все одинаковые перед законом. Скажи, будь ласка, я перепрошу, можна задати питання, дуже цікаво. А кому там голову сьогодні розбили? Що? Кажуть, комусь голову розбили з депутатів, можливо, ви... Так, депутату розбили голову, народного депутата. А кому саме? Малишеву. Малишеву, я... А хто? Вознюк, народний депутат з Батьківщини. Угу, ясно. Так виходить, що тепер будуть масово проти депутата, але писаються опозиції, бити... Вопрос о решении неприкосновенности? Ну, о прикосновенности только парламент решает. Ну да. Только парламент. Но это же очень значительно ускоряет процесс. Ну процесс то ускоряет, но все равно депутаты принимают решение. Ну, ваше большинство, в принципе, можете любого. Ну, если вот именно этот депутат, который вот так вот ударил в открытую, причем вы знаете, как он его ударил? За что? Он карточку. Сначала кто-то из депутатов у него выхватили карточку, у Малышева. Просто вынула так, женщина, кто-то из женщин выхватил карточку. Он остановил ее за руку. В это время чисто, ну, знаете, хамским методом из-под тяжка сбоку неожиданно взял и ударил в лицо, разбил ему круг, серьезно разбил, наверное, со соседями. Это некорректно. Ну, теперь как бы вот раз он первый, ну, очень в решении неприкосновенности, он заведение. Я думаю, что тут депутаты большей частью поддерживают решение неприкосновенности и привлечение именно к уголовной ответственности. Ну да. Именно к уголовной. Спасибо. Спасибо вам. Я думаю, что нерівномірний, безперечно нерівномірний розподіл і по округах, і цілком очевидно, що йде мова про добір голосів чи фракцій, наприклад, саме тому деякі і наша опозиційна фракція за ті чи інші законопроекти, які виходять з партії регіонів, голосують. Але в даному випадку є конкретний вибір. Ви можете йти на ту чи іншу межу компромісів в політичних питаннях. Для мене це межа компромісів, наприклад, не прийнята. В економічних питаннях, там, де йде можливість допомогти округу, очевидно, що компроміси можуть бути більше. Останнє питання. Ви на наступному округу будете йти в Коломну? Питання було для мене непросте і зараз. І ви знаєте, що до останнього моменту я обирав округ. Так само можу відповісти вам і зараз. Якщо Коломия, Коломийщина і Городенківщина довірять, от якщо я ще буду коли-небудь обиратись з депутатом, тоді ми повернемось до вашого запитання. Пане Дмитрію, ви ж розумієте, що на округи регіоналів виділяють мільярдів, а ви продалися за 30 мільйонів. Якщо ви знайдете хоч одну копійку, яку я взяв з грошей для Коломиї, про яку ви забуваєте, Коломийщини і Городенківщини, тоді ви зможете задавати такі запитання. Те, що туди мільярди, а ви за 30 проголосували, це... Якщо ви ще раз кажу, знайдете хоч одну копійку, яка пішла безпосередньо в кишеню депутата, тоді задасте питання. Я не кажу, що депутата. Я кажу, може ви ні, задешево... Ви запитали таким чином. Я вам відповідаю. Якщо ви знайдете хоч одну копійку, тоді ви зможете таке запитати. А в даному випадку цей тролінг з вашого боку, він не вдалий. Добре. Але скажіть, будь ласка, що буде опозиція далі робити? Опозиція – це різні сили. На вашу думку. На мою точку зору я пропонував більш радикальні дії на самому початку. Тобто 30 листопада, 1 грудня я пропонував більш активні дії. Ця пропозиція не була прийнята. На цей момент обрана тактика позиційної боротьби. Тобто, можливо, я був не правий щодо більш активних дій. Можливо, вони більш праві, ці фракції, щодо такої більш повільної боротьби. Але ну, цілком очевидно, що якщо не вдається швидкісна революція, то переходить ситуація в досить повільну, планомірну боротьбу. І тут повинна трошки інша бути тактика. В тому числі просвітницька діяльність, в тому числі діяльність багатовекторна і довготермінова. Олесь, от глядачі запитують, тобто опозиція надалі буде танцювати, співати, поки не пересадять усіх? Це питання до керівництва штабу. Я на Майдані рядовий учасник. Ну, я розумію. І все, що в моїх силах, я роблю на Майдані і робитиму далі. Я не вважаю, і що варто критикувати і за те, що хтось співає, і за те, що хтось танцює, тому що це одна з форм підтримки. Я не вважаю, що це варто піддавати критиці. А ось в той же час, якщо є можливість
для більш активних дій ви можете запропонувати. Я такі дії пропонував, ще раз кажу, коли мені здавалось, був оптимальний для цього час, це 30 листопада, 1 грудня, 2 грудня. Тому що, якщо ви візьмете соціологію, то на Майдані на першому місці було співчуття до побитих, на другому місці питання євроінтеграції, на третьому місці питання недовіри до влади. Питання співчуття, воно мінливе, воно не є тривке. І тому в перші три дні можна було вдаватись до більш активних дій, і це б зрозуміли би кияни. Тепер ситуація перейшла в трошки в інше русло, тут, очевидно, повинна бути інша методологія, і я не критикуватиму ні співи, ні стояння на Майдані. Скажіть, будь ласка, дуже багато запитують саме про закон, я просто взагалі не читав його, не знаю. Заочне, можливо. Про заочне, та навіть нічого, як він називається, тому що було досить шумно. Про заочне судове провисення рішень, про так, про заочне судове провадження. Так, так. Ви його читали? Ви його знаєте про що? Я вам скажу, що я встигнув переглянути, бо вона віддавалась сьогодні на руки зранку. Пояснювальну тобто записку. Тобто ви всім, що сьогодні приймалися, ви змогли ознайомитися тільки сьогодні зранку, зранку. І саме тому я був один з двох депутатів, який категорично проголосував проти цього законопроекту. І нагадаю, що по першому голосуванні було 225 голосів, по другому за цей законопроект було 224 голоси. Як на мене, він небезпечний в наших умовах. І аргументація, що він є в Європі, для України, коротко його для України не вдало. Значить, коротко суть, що може судити заочно, якщо людина не буде приходити навіть на судове засідання і не матиме можливість себе захистити, все рівно може бути судовий вирок. Що в умовах України є просто небезпечно. Саме тому я один з двох депутатів, який проголосував проти. І ви знаєте, що після того регіонали фактично вчинили злочин. Вони голосували в нелегітимний спосіб. Не просто там руками, а, як на мене, за відсутністю кворуму. У них не було 226 голосів. І вони вважають, що вони прийняли цей законопроект. Як на мене, у них голосів не було. І це було перетворено в фарс, коли навіть не проходило 10 секунд, а буцімто голова лічильної комісії називав постійно одну і ту саму. А ось яким чином? Нам не було видно звідти? Яким чином вони рахували ці голоси? 235? Я думаю, що вони, в мене склалось враження, що вони не рахували голоси, а озвучували цифру, яка не відповідала дійсності. Я думаю, що дуже було багато камер, які спрямовані на депутатів, і можуть журналісти порахувати кількість рук, які було в залі. Я можу лише сказати, що за ту кількість секунд, яка була між оголошенням головуючим того чи іншого законопроекту і озвученням паном Олійником результатів, не можна було дорахувати до 235. Просто за кількість секунд фізично, людина не може порахувати 1, 2, 3, 4, 5. Тому це виглядає на підлог, на абсолютно аферу і це дискредитація парламентаризму. Дякую вам, Олесь. Чому голосували за бюджет? Добрий день. Ще раз пояснюю. Так, спочатку ми з вами поспілкувалися з депутатом від партії регіонів, можливо, хто не знає. Ну, ви писали такої специфічної зовнішності. То був колишній мер міста Херсона Володимир Сальдо. Після нього ми розмовляли з позафракційним депутатом-мажоритарщиком Олесем Донієм, де представники опозиції я не бачу. Дуже хочеться почути ще їх думку. Тільки що Сальдо прокоментував, хто його був. Хто? Так хто Сальдо? Його І що каже? Малиша Володимир Степанович, генерал-лейтенант міліції. А, Володимир, не Валерій? Володимир. Володимир пишуть. А хто був? Хто був? Неважливо, я відео перегляну, просто по прізвищі вилупив. Де опозиціонери? Ви їх бачили? Ну так,
они ушли, но вышел, был поход. Перед этим вышел на церемонию. Ні, не був там. Що вони сказали у двох словах? Що це конституційний перевод? Що вони будуть робити? Они будут думать. Тобто вони сказали, що будуть думати, а потім будуть. Будет улица, але вже не така. То есть вони пішли думати зараз. Вони заявили, що це конституційний переворот, і пішли думати. Ти придумала? Ні, зараз придумаю і будемо писати. Поїдемо на неї. Скажи мені, пожалуйста, є така красива фраза, слово, типа. Так это что? Это что-то начало. Они принимают все. Все принимают. Очень вкусно. Так. Тобто опозиціонерів вже немає, вони пішли, мені тут теж нема що робити. Вони заявили, що це конституційний переворот, та пішли радитись. Все, чекаємо. Ну, Богословську давайте ще послухаємо. Пані Інну, яка, якщо можливо, хто не знає, вона вийшла з партії регіонів. Кожного об'єднання в одному русі, що була одна програма, що були розписані ролі всіх лідерів опозиції в структурі під час досягнення влади і після досягнення влади. Це гарна прививка, я в цьому впевнена. Будуть дискусії, не всі задоволені тим, як була проведена сьогодні там підготовка до засідання. Ніхто не очікував такого нахабства, як проявила партія регіонів. І тому я впевнена, що це буде... Алло. Ще раз. Ну ясно. Одна партія на і одна партія в центрі і на заході в українських умовах. Хорошо, добре. Повинні бути 5-6-7 партій, як в Німеччині, наприклад. І така структура буде здоровою. Зараз намагаються сказати, що єдиний спосіб – це створити єдину опозиційну партію з цією іти. Я впевнений, що це неправильний шаг, а може навіть і злочинний шаг, тому що це знизить вплив опозиції. Але зробити структуру, в якої всі будуть розуміти, яким фронтом іти, щоб перемогти владу, це абсолютно правильний шлях. І сьогоднішні події повинні до цього спонукати. Але ж декілька центрів всередині опозиції, ну вони попросту розколюють опозицію наразі. Ні, ні, ніхто зараз нічого не розколює. Зараз, може, немає такого, знаєте, як в пазлах. Ще пазли не вирізані і не прописані, щоб їх зібрати в одну картинку. Розколу опозиції немає, тому що я вам можу сказати, що фактично за всі часи незалежності тільки один раз опозиція була більш об'єднана, ніж зараз. Це коли Ющенка видвинули як єдиного кандидата, і тоді всі партії залишили свої амбіції, знали, що треба висувати єдиного кандидата, щоб перемогти. Зараз іде такий процес, і я впевнена, що з запобіжниками, які треба внести, тому що влада безпредільна зараз, і треба розуміти, що треба в виборчому процесі вводити запобіжники, якщо там будуть викидати одного кандидата, щоб був інший і так далі. Але так звана лесенка, яку зараз запропонували як структуру походу для перемоги в опозиції, це абсолютно правильна конструкція. Я впевнена, що потрібен час, я впевнена, що треба мати конкретні дії. Це нова більшість в парламенті, це повернення до парламентсько-президентської республіки, це новий технічний уряд, це те, що ми повинні зробити. І в такому випадку вибори президента будуть в останній тиждень жовтня місяця 2014 року. Це конкретний план, який, я впевнена, є можливість реалізувати. І я впевнена, що зараз об'єднавчі процеси в опозиції будуть ще швидшими, ніж до цього, тому що сьогоднішній виклик нахабний, який був кинутий, спонукає опозицію до об'єднання. Останнє питання. Хто буде єдиним кандидатом від опозиції? На сьогодні іде мова, ви чули це, і в цих блогах проговорюється, що така позиція, що першим номером, якщо вона може вибори, я її виключаю. Другим номером Кличко, то Яценюк, якщо його збивають, там технібок Порошенка розглядається. Це правильна конструкція, зважаючи на те, що влада не має жодних зараз поки що навіть думок про те, що можна якось там реально виграти вибори. Буде шулерство,
І тому і Майдан повинен стояти, і парламент повинен працювати. Я впевнена, що парламент як установу в жодному разі не можна блокувати. Парламент повинен працювати. Можна блокувати деякі питання, як треба було блокувати бюджет, але як тільки бюджет проголосували, треба було знімати блокаду, щоб не пройшли інші закони, бо ніхто не знав, що будуть просувати там. Тобто більш технологічна робота і в парламенті, і на Майдані – це виклик часу. Ми всі вчимося. Такий Майдан, як сьогодні, це вперше в Україні. Такого не було. До нього виявилися не готові ні влада, ні опозиція, бо це суспільство пред'явило зовсім інші стандарти. Коли ви хочете від мене чути оцінку, що таке Майдан, це нова Запорізька Січ. Це не має жодного відношення не до прота партійних структур, не до прота громадських структур, до яких ми звикли. Це таке народжується на наших очах самоврядна структура, дуже східна за принципами життя Запорізької Січі. Може, це і буде нове явище, нова українська спільнота, от таким чином, яка згуртовується. Це дуже, дуже цікавий історичний процес. За цей тиждень вже два депутати вийшли з Батьківщини, Гриценко і Забзалюк. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Це дві дуже яскравих особистості, це дві людини, які мають свою жорстку позицію. Я не думаю, що лейбл, який намагається приклеїти партія регіонів, що розпадається опозиція, ні, це не розпадається опозиція, це прості об'єктивні випробування для людей, які знаходяться на шляху боротьби з існуючою системою. Це завжди викликає загострення будь-яких ситуацій. Але я впевнена, що Забзалюк ніколи не перейде до партії влади, і Гриценка теж ніколи не перейде до партії влади. Тобто кожен з них буде вносити свій вклад в боротьбу проти режиму. І це нормально. Дякуємо, пані. Дякую. Гарного дня. Антон. Антон. Тимошенко – це Янукович в юбці, це не може. Просто ми повинні зараз закінчити з пострадянськими претендентами на президентство. Тягнибок не має шансів виключити. Кличко має, Яценюк має. Ні, безумовно, сьогодні я не голосувала, абсолютно більшість людей, які мають позицію, не голосували. Сьогодні відбулося велике шулерство. Партію регіонів накачали через фракцію, що треба за будь-які умови проголосувати бюджет. І сказали, що крім того, треба проголосувати деяка закончення. І ці закони ніхто не бачив. Бачило дуже мало людей, які зорієнтовані безпосередньо на автора цієї творчості, який працює в адміністрації президента. І те, що люди проголосували, і після того вони зрозуміли, за що вони проголосували, за заочну кримінальну відповідальність, за спрощення системи позбавлення депутатської недоторканності депутата, то всі зрозуміли, що це початок терору. Тому, якщо у вас є фото і відео, ви можете подивитися на обличчя половини членів фракції регіонів, які були чорними після того, як вони почули від нас, за що вони проголосували. Тому зараз відбувається дуже бурхливий процес. Дуже багато членів фракції регіонів просто висказуються, висловлюються, що вони рук не піднімали, і їх голос не може бути зарахований. Я дуже прошу пресу нам допомогти, бо якщо є відео, то ми можемо побачити, хто голосував, хто не голосував. І я впевнена, що навколо цього процесу буде ще довга історія. І якщо депутати знайдуть собі волю зробити заяву, що вони не голосували, і це буде підкріплено відеоматеріалами журналістів, то їх голоси, безумовно, не можуть бути зараховані, і ці закони не пройдуть. Цей закон щодо зняття недоторканності. Яка його мета, на вашу думку, для чого він робиться, як до такого розуміється? Ну, розумієте, влада сьогодні робить, не розуміє головного, що політика перестала бути візантійською. Вона вже на столі, все видно, а вони живуть ще в своїй логіці.
Цей закон дозволяє фактично мати дуже коротку і дуже непрозору процедуру притягнення до відповідальності депутата. Тобто вони розраховують, що якщо буде лист від Генеральної прокуратури, засідання комітету не треба, значить людина навіть може не знати, що прийшло подання Генерального прокурора на позбавлення депутатської недоторканності, і може не знати, до речі, що є кримінальна справа, по якої це йде. А після того, таким же чином, як сьогодні, швиденько засунули якесь питаннячко і таким товпою, може руками, а може якось проголосували за позбавлення недоторканності. Це зрозуміло чому? Тому що політики опозиційні зараз дуже активно мають позицію разом з суспільством. І дуже часто політики завдяки недоторканності, для чого вона, до речі, існує в історії парламентаризму. Щоб народний депутат міг очолити якийсь процес, на який не може піти простий громадянин. Щоб він як політик міг право і на протест більш захищений і так далі. Для цього є і процедура депутатської недоторканності. Хочу нагадати, що свого часу всі фашистські режими, а особливо це було помітно під час приходу до влади Муссоліні, коли він на такій патерналістській хвилі і на тому, що суспільство хотіло позбавлення депутатів недоторканності, добився популістськи це в парламенті, і за 4 місяці половина парламенту сиділа. І з цього почався терор. Терор і парламентаризм – несумісні речі. Тому, якщо ми бачимо посягання на парламентаризм, це рівняється тому, що в країні готують терор. Тому на сьогодні треба просто реагувати абсолютно точно, конкретно, без шуму. Фотокартка, кількість людей, які підняли руки. Чи ось ми побачили обличчя, ця людина не підняла руку. Її прізвище і список. Тобто, якщо ми побачимо, що цих людей, які не проголосували, 30 чоловік, а нам сказали, що 235 голосів, то все, немає голосування. Це треба робити технологічно. І я дуже прошу пресу нам допомогти. Мінімум десь під 70 людей. Зараз просто обурені, страшно. І ті дискусії, які зараз ведуться, що ми не дозволимо використовувати нас в цьому. Ви не задоволені саме спрощення кримінальної відповідальності? Ні, і заочна кримінальна відповідальність теж. Всі ж розуміють, що це знаряддя терору, і ніхто з цим погоджуватися не буде. Які, на вашу думку, будуть подальші дії опозиції? Я впевнена, що це повинно бути новим поштовхом опозиції для того, щоб вони нарешті дали суспільству сигнал, що вони йдуть єдиним фронтом, що вони розуміють, хто в яку посаду займе, бо для українських реалій це, на превеликий жаль, дуже важливо, і будуть пред'являти команду, яка буде йти на перемогу. І я дуже надіюсь, що такі поштовхи влади будуть такими ж поштовхами, як розгін Майдану. Не було б розгону Майдану, не було б сьогоднішнього Майдану. Так? Не було б сьогоднішніх подій в Верховній Раді, які прямо показують, що влада хоче включити терор. Не було б тих процесів, які зараз будуть більш яркими і більш потужними всередині партії влади. Чи є зараз такі можливість створити нову більшість? Що говорили, я впевнена, що це треба робити. І я з свого боку буду робити для цього все. Але ми повинні розуміти, що якщо опозиція і далі буде робити вигляд, що всі повинні, як хтось мені сказав, Роман Чайка каже, ну чому б депутатам партії регіонів не прийти на Майдан, як Тарас Чорновіл, і не вибачитись за те, що вони робили перед цим суспільством. Якщо так просити людей вийти з більшості, то вони ніколи не вийдуть. Тому треба знайти правильну мотивацію і правильні слова для тих депутатів, які повинні вийти і створити нову більшість. Наскільки є ось можливість повернутися до Конституції 4-го року, якщо говорили на круглому столі? Якщо буде нова більшість, абсолютно реально повернутися до парламентсько-президентської республіки і до Конституції 4-го. Тому все-таки прогнозуєте, що з партії регіонів хтось піде? Я впевнена, що ми в 2014 році будемо мати повернення до Конституції 4-го року раз, нову більшість раз, повернення до Конституції 4-го року два і президентські вибори восени 2014. Дякую. Інна Германівна, скажіть, будь ласка, ви бачили, хто побив вашого колегу Малишева?
кажуть, що хтось із опозиції. Я можу, десь мене було, якщо тобі цікаво. Мені цікаво прізвище того приводу. Є, в мене. Я просто не запам'ятав. Валювати звідси взагалі. Але ще Володимир Степанович, ну це той, хто отримав. Це да, а хто його вдарив? Хто його вдарив? Збутив хтось. Прізвище вилітло з голови. Там десь в архіві має бути. Потрібно переглядати. Добре, я думаю, скоро з'явиться. А не скоро, сьогодні. Ну да. Так, ну що ж, поки ми з тим, з одним другим встигли поспілкуватися, всі інші вже розбіглися. Тому, шановні друзі, будемо повертатися на Майдан. Зараз мені на охороні доведеться вимкнути на декілька секунд камеру, потім я її знову вимкну на виході з Верховної Ради. А, стоп, я ж забув свого рюкзака. В цій всій гарячці. Скажу, що рюкзачка заберу. Вже закрили, я просто рюкзака забув. Ось дивіться, може там. Закрили. Я перепрошую, я рюкзачка забув пустого. Ви все звідти винесли, чи там що ще є? А, є. Дякую. Можливо, шарфа забрати і покласти там, щоб не смикали зайвого разу. Ні, та ще хтось забув. Сумочка є. А, ще є. І ще сумки. Так. Ну що ж, судячи зі слів Інни Германівни Богословської, більшість депутатів Партія регіонів сама не зрозуміла, за що проголосувала. Ну, крім бюджету, звичайно. Все інше вони просто автоматично голосували, якщо це можна назвати голосуванням. Підхожу до охорони, мені потрібно на охороні, не можна вмикати відео, нагляд, відео спостережимо. Тому я буквально на хвилинки 3-5 відключуся, потім знову під'єднаюся. Про всяк випадок, з вами був Анатолій.